Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Київщині організували країну здоров'я для дітей та батьків-переселенців із зони АТО та Криму. У Вінниці пройшов фестиваль християнських хорів. Український парламент прийняв важливі законопроекти для церков. У селі Нові Петрівці на території колишньої резиденції Віктора Януковича пройшов дитячий пізнавально-розважальний захід «Країна здоров'я» – гра для дітей віком від 5 до 15 років. Свято організували для дітей та їхніх батьків, які переїхали до Київської та Житомирської областей, з Криму та зони бойових дій. У «Країні здоров'я» дітей навчали піклуватися про самопочуття та здоров'я, формували та закріплювали гігієнічні навички, пояснювали, чому важливо дотримуватися чистоти й охайності, та всіляко наповнювали дитячі серця позитивними емоціями. Діти взяли участь в рухливих та інтелектуальних іграх, навчилися працювати в команді, спільно вирішувати поставлені завдання та максимально проявити свої сильні сторони. Канат, батут, караоке, тунелі, парашут, а також пізнавальна інформація в ігровій формі – невід'ємні частини країни здоров'я. Атмосферу дитячого свята забезпечували ведучі заходу, анімаційні герої «Ведмедик Гошка» та «Зайчик Сірко». Загальна кількість учасників разом з батьками склала понад 400 людей. Захід пройшов за підтримки Міністерства іноземних справ Чеської Республіки, Адвентистського агентства допомоги та розвитку, а також Українського адвентистського центру вищої освіти. 11 хорових колективів, християнські псалми та милозвучне прославлення Бога. Саме таким був фестиваль хорів у Вінниці, організований Церквою адвентистів Сьомого дня. Фестиваль проходить раз на 5 років. На заході учасники та слухачі молилися до Всевишнього за мир в країні та дякували за Божу благодать. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Такими рядками зі священної книги Біблії розпочався музичний фестиваль хорів у Вінниці. Музика, казав Лютер, після богослов'я займає друге місце. Вона має дуже великий вплив на людину, на її духовний розвиток, на її сприйняття Слова Божого. Тому хор – це друга кафедра, з якої лунає вістка спасіння. У фестивалі брали участь 11 музичних колективів з різних куточків Вінниччини. Такі заходи проходять раз на 5 років, тож усі хористи відчували на собі неабияку відповідальність та присвячували багато часу численним репетиціям, виспівуючи кожну ноту, намагаючись досягти ідеального звучання. Адже співали учасники в першу чергу у головному гостю вечора – величному Господу. Було прийнято рішення вибрати найкращі твори. Хотілося, щоб вони були духовними, щоб вони найкращим чином могли наближати серця слухачів до Господа, щоб вони могли відкрити Божий характер, Його любов, Його милість, Його велич. Перед початком богослужіння всі суетяться, бігають, репетірують, переживають, всі в предвкушенні, як це воно все буде. А коли все починалося, почали організовано один за другим всі виходити, співати, всі зібрані, всі організовані, всі уважні. Всі стараються як на краще Господа прославити. Але не обійшлося без труднощів. Виступ одного з хорів міг не відбутися. Солістка нашого хора неділю назад була на операції, пережила операцію. І ми думали, як вона зможе спіти. Навіть ми попросили перенести наш хор немножко раніше, тому що він був майже в самому кінці. Учитывая то, что, может быть, она не сможет выдержать, потому что состояние здоровья такое, что надо отдыхать. Вот. Но они добыли до самого конца, и даже на гала-концерте, и муж тоже пел и на гала-концерте. Програма фестивалю була наповнена чималим спектром різноманітних композицій, серед яких кожен глядач міг знайти для себе щось цікаве та приємне для душі. І хоча хоровий жанр нелегкий для сприйняття сучасної людини, того вечора в залі був аншлаг. Нельзя было оторваться. Мы видим, что, в принципе, весь зал, все зрители, они сидели, слушали до самого конца. То есть действие было интересное, и слава Богу, потому что это было не просто искусство, а искусство, прославляющее Бога. Я думаю, что наши сердца возносились, и ангелы пели вместе. Душа возносилась вместе с хористом, я так думаю, к небесам от этого звука, от этого восхваления нашего Господа.
Наприкінці вечора зведений хор у супроводі духового оркестру виконав твір «Молитва». Усі присутні в залі мали змогу разом з музикантами звернутися до Бога та благати Його про допомогу і підтримку. Це й непростий для нашої держави час. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак. Вінниця. Вісті надії. Український парламент прийняв важливі для церков законопроекти. Верховна Рада України почала процес звільнення релігійних організацій від податків на нерухомість, який дозволить їм засновувати навчальні заклади. 7 квітня Верховна Рада проголосувала за законопроект номер 1447 про забезпечення права громадян на свободу світогляду і віросповідання при отриманні освіти та законопроект номер 2226 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування нерухомості релігійних організацій. Законопроекти ініціювала міжфракційна депутатська група «За духовність, моральність та здоров'я України». Зокрема, законопроект номер 2226 був розроблений на прохання Всеукраїнської ради церков, яка висловила свою стурбованість щодо можливого неправомірного застосування Податкового кодексу. Голова міжфракційної депутатської групи «За духовність, моральність та здоров'я України» Павло Унгурян запрошує церкви продовжувати молитися за остаточне ухвалення цих законопроєктів. Пенсія – це не час припиняти свій розвиток і, склавши руки, чекати заходу свого життя. Ті, кому старіти немає часу, освоюють мережу інтернет, сучасні гаджети і загалом намагаються не відставати від молоді. А допомагають їм у цьому університети третього віку – система навчання літніх людей. У Міністерстві соціальної політики підтверджують, що освіта впродовж життя надихає людину залишатися молодою та активною. Сьогодні, коли постійно вдосконалюються технології, а життєвий простір наповнюється не лише новою інформацією, термінами, а й різними суперсучасними приладами, то хочете чи не хочете, а мусите навчатись, аби не пасти задніх. Так розмірковують пенсіонери, яких не влаштовує дозвілля на призьбі з нескінченними розмовами про політику, здоров'я та сусідів, і йдуть у науку. Для таких спраглих до знань людей і працюють університети третього віку, де немолоді студенти опановують інтернет, тренують пам'ять, розвивають інтелект. Загалом відкривають у собі нові таланти. Ця послуга досить активно користується попитом. Якщо в минулі, позаминулі роки, де було там 10 тисяч людей пройшли навчання через університети третього віку, то в минулому році вже було понад 37 тисяч людей, які скористалися цією послугою. За підрахунком Мінсоцполітики, наразі в Україні працює 357 таких закладів, і понад 25 тисяч слухачів уже розширили свій світогляд, закінчивши університети третього віку. У методичному посібнику для викладачів та фахівців галузі освіти, що навчатимуть людей похилого віку, окрім теоретичних знань, подано практичні поради, рекомендації, опис конкретних кроків, прийомів роботи, методів і вправ, які дають змогу зробити процес навчання ефективним і привабливим для цільової аудиторії. Коли ми вчимося в школі або вчимося в університеті, все время приходить якась нова інформація, нам потрібно її запам'ятати. Але коли ми вже починаємо працювати, ми немножечко, ну скажімо так, окопались, ми привикли і нічого нового нам не нужно. Тем более, когда человек выходит на пенсию, он уже перестает активно работать и, ну, скажем так, совсем успокаивается. Саме в цей момент людина починає помічати свою забудькуватість. Тому регіональний директор DVV International Аніта Якобсоне презентувала видання методичного посібника для освітньої роботи з людьми літнього віку. Старіти немає часу. Україна нуждається в тому, що ми допомагали людям в цих серйозних процесах перемін, и чтобы человеческий ресурс Украины развивался в одну ногу с теми вызовами, которые предстоят сегодня и в будущем перед Украиной. Посібник призначений для тих, хто навчає літніх людей і отримує задоволення від роботи з ними. Присутні на заході закликали не вживати словосполучення «люди похилого віку», натомість «старше покоління» або «люди поважного віку». Це важливе уточнення, бо людина має не хилитись, а випрямлятись, щоб бути успішною в житті. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії. В короткому огляді ви дізнаєтесь про те, діти яких батьків частіше страждають надмірною вагою, в чому секрет енергійності та хто знає англійську найкраще. Прямо зараз.
Норвезьке епідеміологічне дослідження показало, що діти, батьки яких розлучилися, значно частіше страждають надмірною вагою, ніж діти в повних сім'ях або ті, які від початку росли тільки з одним із батьків. Особливо помітна ця кореляція у хлопчиків. На дівчаток розлучення батьків впливає менш сильно. Матеріалом для дослідження була загальнонаціональна репрезентативна вибірка. До неї увійшли більше 3000 учнів третіх класів початкових шкіл. Надмірну вагу реєстрували у дітей розлучених батьків удвічі частіше, ніж у дітей з повних сімей. Автори дослідження відзначають, що зростання кількості розлучень у сучасному суспільстві зобов'язує епідеміологів всебічно вивчити вплив цього фактору на здоров'я дітей. Американські психологи з'ясували, що краса не завжди приносить щастя в житті. Дослідження показали, що зовнішня привабливість допомагає полегшити деякі проблеми, але не дає гарантій на щасливе життя. На поверхневому рівні приваблива зовнішність дійсно розташовує людей, і інтуїтивно ми наділяємо красення або красуню позитивними якостями. Як приклад, вчені наводять ситуацію, коли симпатичних учнів викладачі відносять до більш обдарованих. Вродливі люди з роками стають впевненішими і сміливішими. Але є й інша сторона медалі. Красиві жінки набагато частіше стають жертвами сексистських забобонів на роботі. Ще частіше зафіксовані випадки, коли красунь недолюблюють через заздрість. Згідно зі статистикою, люди з дуже привабливою зовнішністю частіше залишаються самотніми, тому що створюють в оточуючих ілюзію недоступності. Кажуть, що секрет енергійності іспанців у солодкому післяобідньому дріманні – сієсті. Науковців так просто не переконати, тож вирішили вивчити це явище детальніше. Численні дослідження справді відзначають покращення моторики тіла, пам'яті та зменшення тривожності. Для прикладу, китайські вчені зосередилися на атлетах. Після виснажливого тренування навіть короткий сон покращував не лише їхній психологічний стан, але й фізичний. Лікарі запевняють, оптимальний час для дрімання між 2 та 4 годиною по обіді. Він відновлює сили і водночас не впливає на нічний сон. Більше того, не варто спати надто довго, максимум півгодини. Австралійські вчені довели, якщо ви не виспалися попередньої ночі, то навіть 10 хвилин сну зроблять дива. Але варто зазначити, що тільки 40% людей потребують денного сну, іншим він навіть шкодить. Як не дивно, в зоні ризику люди, які страждають на безсоння, адже дрімаючи в день, вони ще більше розхитують свої біологічні ритми. Данці найкраще знають англійську мову. Про це свідчать результати дослідження, яке провела міжнародна тренінгова компанія Education First. На 2-му місці рейтингу – громадяни Нідерландів, на 3-му – Швеції, на 4-му та 5-му – фіни і норвежці. Україна посіла у мовному рейтингу 44-ту сходинку, росіяни – 36-ту. Дослідники також з'ясували, що чим більше громадян володіє англійською, тим вищий рівень життя в країні. Сьогодні в Україні живе не більше 30 тисяч пар лелек, і щороку їхня популяція зменшується. Раніше чорногузи населяли майже всі частини світу. Зараз в Кореї, Японії та Швеції не залишилося жодного лелеки. А Голландія та Швейцарія витрачають мільйони доларів, аби зберегти десяток гнізд цих перелітних птахів. Тому Академія природоохоронних наук звертається до всіх українців із проханням дбати про лелек, кидати їм дрібні шматки м'яса та риби без кісток, зігрівати їх у сараях та сінях, адже без людської допомоги більшість чорногузів просто не виживуть. Лелеки у нас живуть в Україні і в Європі 5 місяців. За цей час вони викладають яйця, висиджують птахів, ставлять їх на крило. Кожна сім'я лелек – це історія, і про кожну сім'ю, майже кожну сім'ю лелек можна написати цілу повість. Настільки це все красиво, багатогранно. Захисники фауни також додають, що збереження цих птахів відіграє ще й важливу для нашої країни символічну роль, адже недаремно чорногузів називають птахами миру. Якщо лелеки являються в народі і у нас, і в інших країнах, такими шанованими, то і символом вони миру являються. А мир нам
більше всього потрібен сьогодні. Може, це наївно звучить, але давайте ми зробимо так, щоб 2015 рік був останнім днем в історії людства, коли людство дозволило собі таку розкіш, як війна. Мир народам, і мир нам принесли і наші от лелеки. Миру всім нам та любові в серця. На цьому все. Побачимось за тиждень.